Запоріжанка Юлія Гроздова розповідає, вчора ввечері у поштовій скринці знайшла лист, у якому колишній чоловік Володимир написав «Тимчасово вивіз дітей із метою оздоровлення та відпочинку за межі Запоріжжя на строк, що не перевищує одного місяця». За словами жінки, так він вчинив після ухвали Запорізького апеляційного суду передати неповнолітніх сина та доньку матері. Нагадаємо, це відбулося 1 грудня. На мої дзвінки. Він не відповідає. Гроздов на мої дзвінки не відповідає, а написав тільки одне повідомлення, що не бачив рішення суду і виконувати його не збирається. Коли офіцери поліції додзвонилися до нього, він сказав, що так, він із дітьми виїхав за межі Запоріжжя, але куди і на який час – не відповів. Протягом року після розлучення батьки визначали у запорізьких судах місце проживання спільних дітей – 4-річного Віті та 6-річної Каті. Комунарський районний суд ухвалив рішення на користь чоловіка. На цьому наполягали і районні органи опіки та піклування. Для матері визначили графік побачень із дітьми – кілька разів на тиждень під наглядом батька. Однак, за словами Юлії Груздової, колишній чоловік перешкоджав їй у цьому. Бачила вона дітей останній раз 2 вересня, а 1 грудня рішення суду першої інстанції оскаржила в апеляційному суді. Я й приїжджала, пыталась связаться, визивала поліцію. Я приїздила до нього і дзвонила у поліцію, в різні служби, в органи опіки, в службу у справах дітей. Служба у справах дітей взагалі написала мені, що мої звернення більше не розглядає. Сусідка Володимира Груздова розповіла, не часто бачить його та дітей. Давно його бачили? Ой, в принципі, да. Я на вихідні, допустим, ну на той неділі от бачила, вроді би. Цю заяву Юлія Груздова подала до відділу поліції номер 4 Запорізького районного управління поліції вчора, 14 грудня. Зокрема, просила негайно встановити місце знаходження її дітей та надати їй можливість впевнитися в їхньому здоров'ї та благополуччі. Що ви від нас хочете? Навіть якщо ви напишете заявлення. Що ви від нас хочете? Навіть якщо ви напишете заяву, вона буде розглядатися протягом 30 днів. У вас цивільно-правові відносини, які вирішуються у суді. Мені би дуже хотілося, щоб... Я хочу, щоб ви оголосили план перехоплення. Ми цього робити не будемо, не по основанні. Ми цього робити не будемо, немає підстав. Підстави – це викрадення, коли у вас із рук вихопили дитину та поїхали. А не так, що діти жили з ним, потім апеляційний суд ухвалив рішення на вашу користь, а діти все одно з ним. Можливо, він до родичів поїхав. Юлія Груздова каже, родичі Володимира живуть за кордоном. Якщо їхати до родичів, то тільки за кордон, до Росії або до Криму. Більше йому їхати нікуди. Зателефонувала Юлія Груздова і на гарячу лінію Державної прикордонної служби. Він ніяк не виходить на зв'язок. Він не виходить на зв'язок, і я не знаю, що з дітьми. Ну, це тільки поліція повинна займатися такими питаннями. В Україні такі питання у компетенції тільки поліції, вона їх повинна вирішувати. Відповідно, якщо він планує кудись виїжджати, то такий виїзд із неповнолітніми дітьми без згоди матері не можна робити. Людина звертається до місцевої поліції і отримує відповідь – це не наша справа. Найближчим часом буде звернення адресоване на особистий прийом до Центрального офісу Міністерства внутрішніх справ. Якщо це не допоможе, буде відкрите звернення до міжнародних організацій, до засобів масової інформації, до небайдужих громадян, щоб силами громадськості відшукали цю особу, відшукали дітей. Чи будете ви звертатися до виконавчої служби? Обов'язково. Працівники Запорізької міської служби у справах дітей не мають інформації щодо місцезнаходження дітей колишнього подружжя Груздових, каже керівниця служби Наталія Сиворакша. Сьогодні визначено місце проживання дітей з мамою. Звичайно, вона повинна була забрати своїх дітей зараз. Про ситуацію, що склалася, що дітей вивіз батько, нам про це нічого не відомо. З юридичної сторони можна сказати, що можна звернутися до органів поліції, але це ж батьки, то це ж не викрадення дітей йде. Треба знайти просто вихід все-таки на батька, де зараз діти пробувають, чи щось з ними сталося, чи не сталося. Точно знаю, що за межі України вивезти дітей неможливо, тому що повинно бути або рішення суду, або дозвіл, де затверджується місце проживання дітей. Сьогодні Юлія Груздова звернулася до правоохоронних органів із заявою відкрити стосовно колишнього чоловіка кримінальне провадження та розпочати розслідування. Передбачені статтею 382 Кримінального кодексу України, умисне невиконання рішення суду. З Володимиром Груздовим намагалися поспілкуватися кореспонденти Суспільного, але на телефонні дзвінки він не відповів.
Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.